Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на черговий матч звітного туру у дивізіоні «Бронз» МФК «Дженералс», ФК «Святош». Саме такі команди будуть протистояти одна одній. МФК «Дженералс» у попередньому турі вдалося відібрати очки у лідера чемпіонату. Мало кому це вдавалося. З рахунком 0-0, максимально нетиповим для нашого турніру, завершився попередній матч генералів проти Софії Київ. Хоча, звісно, тут пригадується один просто шалений момент на останній хвилині, коли Хоменко віддавав на порожні ворота, на дальню стійку. Хоча міг і сам забивати в порожні ворота. Але, тим не менш, якимось дивом після тієї атаки забити генералам не вдалося. Не вдалося взагалі створити максимальну сенсацію, максимального розміру у вигляді перемоги над лідером. Підсумку 0-0. І, до речі, такого результату на Street Football Challenge Київ не було вже дуже давно. До цього в останні команди грали в нічию 0-0 без забитих м'ячів, а в рамках регулярного чемпіонату ще наприкінці 2022 року. 456 днів, 904 матчі поспіль було зіграно на Street Football Challenge Київ без нульових нічих. І саме генерали у попередньому турі проти Софії повторили ось такий результат. Тим не менш, навіть попри таку героїчну нічию, навіть попри свого роду сенсацію, все одно генералам одного балу було замало. Команда все-таки претендувала на медалі, але нині після втрати очок із Софією на медалі сподіватися буде доволі важко. МФК «Дженералс» наразі команда посідає шосту сходинку в турнірній таблиці. Має 13 очок після 9 зіграних матчів. Відкладене порушення правил у пасиві «Дженералс». Перший фол у нашому матчі. Так, 13 очок після 9 матчів, шоста сходинка у генералів. І відставання від медальної зони складає 6 очок. Зокрема, «Святош» якраз знаходиться у призовій трійці на даний момент. Перед початком туру команда перебувала на другій позиції у таблі про ранги. 19 очок після 9 зіграних матчів. Теж 19 має «Літкар», але всього лише 8 проведених поєдинків. І 19 очок після сьогоднішньої перемоги набрав «Дистракшн». У «Дистракшн» після сьогоднішнього матчу вже 9 матчів позаду. Тобто, фактично, можна сказати про те, що «Святош» та «Дистракшн» перебувають в абсолютно рівному становищі. Певну перевагу за втраченими очками має просто «Літкар». Але «Святош» і на чемпіонство ще може замахнутися. «Софія Київ» має на 3 бали більше, знаходиться на першій позиції. Саме дистанція між командами скоротилася завдяки генералам. Тому своєму сьогоднішньому супернику «Святош» може тільки подякувати за нічию у попередньому турі. Ну і, власне, бачимо, наскільки активно «Святош» розпочинає цей поєдинок. Детально ми поговорили про шанси команд на фініші сезону, поговорили про ситуацію в турнірній таблиці. «Святош» останній свій матч виграв дуже переконливо у Карпатських мінеральних вод з рахунком 5-0. В такому настрої команда підходить до звітного протистояння. І давайте будемо переходити до стартових протоколів. Розпочнемо із номінальних господарів МФК «Дженералс» у чорній формі. В воротах номер 16 – Денис Яськов. Польові гравці – 10-й Сергій Василинчик, 94-й Євген Лєбєдєв, 34-й Олег Пасічник, 8-й Дмитро Сурдій та номер 9-й Іван Хоменко. Традиційні кадрові проблеми у генералів, але до цього і команда, і ми з вами вже встигли звикнути. Навіть маючи одного гравця на лаві для запасних, це не заважає генералам демонструвати дуже пристойний рівень гри і перемоги здобувати. Ну а щодо стартового протоколу «Святоша», то вас із ним познайомить мій колега Максим Мурга, який приєднується до нашої трансляції. Вітаю, друзі. І, друзі, давайте так. З вас вподобайка, дві навіть, за те, що Богдан Костюк знає стільки фактів, скільки не знає навіть організатор турніру Руслан Катаранчук. Ну, хто б ще думав, що в нас 0-0 буде ще зараз відкладений фол для гравців «Святошу». У цьому епізоді буде перший. Так от, вподобайку. Хочу вподобайку від вас для Богдана Костюка за те, що він знає стільки фактів, насправді стільки цікавих моментів. Ну і загалом сам Богдан Костюк – ходяча енциклопедія того, чого взагалі ніхто не знає у футболі. Ну, давайте і перейдемо до «Святоша». Як я спробую вам називати всіх просто гравців,
От у нас є і ще одна гравчиня, але до неї дійдемо трохи нижче. Так от, Андрій Борисов, 8 номер, Михайло Дяченко, 20-й. І саме Дяченко пробиває у цьому епізоді. Давид Мельник, 95-й, Іван Одномаренко, 23-й, Микола Петру, 69-й, Ілія Ратошний, 1-й, Вадим Суліма, 25-й, Данило Сторожа, 7-й, Микита Толочко, 14-й, Дмитро Чумак, 6-й, віце-президент Наталія Олексієнко Іванівна, бабуся Сторожика. Ось так от нас такий от віце-президент клубу «Святош». Одна з найкращих вболівальниць, як на мене. Це, знаєте, суб'єктивна думка, якби в нас була номінація «Найкраща вболівальниця туру» та всього турніру, то я б віддав Наталії Іванівні всі почетні лаври і всі почетні місця. Тому що те, як підтримує гравців «Святоша», Наталія Іванівна не підтримує навіть ніхто. Так от, «Святош», як я вже сказала, так, бореться за призові місця, і ці хлопці, в них є енергія, в них є запал, але в них, от, що ми відзначали з минулих матчах з Олександром Кульшею, з, до речі, тренером «Атлетико Київ», як він вже і казав саме з тренерської точки зору, не вистачає саме тренера команді «Свято», щоб був якийсь конструктив. Зараз фол був для «Дженералс», другий фол у цьому епізоді. Так от, не вистачає якоїсь, знаєте, тренерської руки, щоб хлопці почали грати саме в футзал. Що думаєш ти, Богдане? В плані тренера, тут я дозволю собі не погодитися. От ми, зокрема, бачимо тренера поруч із лавою для запасних Володимир Небір. Володимир Небір, саме його можна вважати тренером «Святоша». Ще на старті сезону він зазнав неприємної травми, продовжує відновлюватися. Сподіваємося, що незабаром Володимира ми побачимо безпосередньо на футбольному полі у складі «Святоша», але нині він виконує функції тренера. Тому, звісно, результати, які нині у цьому сезоні демонструє «Святош», це, можливо, навіть доволі велика частина заслуги у Володимира Небора. Оскільки «Святош» у двох попередніх кампаніях у дивізіоні «Бронз» так, боровся за медалі, але команда щоразу залишалася за межами призової трійки. Але у цьому сезоні дійсно є дуже хороші перспективи. Варто ще також зауважити, що інший конкурент «Земан» сьогодні теж здобув перемогу. От якраз у попередньому матчі зараз забиває, до речі, Олег Пасічник. Генерали вириваються уперед. На 8-й хвилині «Дженералс» роблять рахунок 1-0. Ось це так шок для «Святоша», якому потрібно перемагати у цьому матчі. Але, звісно, ми попереджали, що легко проти «Дженералс» взагалі нікому не буде. І «Святош» в даному випадку не є винятком. Так от, «Святош» пропускає, і стосовно «Земана», «Земан» у попередньому матчі, який ми спостерігали, здобув доволі впевнену та переконливу перемогу з рахунком 5-1 над «Брукліном». Там ще в перші 5 хвилин стало все зрозуміло, коли три сухі м'ячі влетіли в ворота колективу Олексія Штанька. Ну і зрештою «Земан» впевнено добив справу до перемоги. У «Земана» 17 очок. «Земан» тільки на 2 бали відстає від «Святоша», але «Земан» уже провів 10 поєдинків у нинішньому сезоні. «Святош» натомість лише зараз проводить 10-й матч у нинішній кампанії. Ну і загалом, якщо говорити про таких головних претендентів на медалі, у нас є четвірка. Це Софія Київ, Літкар, Святош та Дистракшн. Це, так би мовити, фаворити першого порядку на завоювання медалей. Певні шанси ще залишаються у «Земана». В теорії ще є шанси навіть у «Дженералс», особливо якщо Хоменко та компанія сьогодні здобудуть перемогу. Тоді 16 очок наберуть представники «Дженералс» і в теорії ще зможуть позмагатися за медалі. Але, власне, фаворитів першого порядку у нас 4. І з огляду на те, що місць на п'єдесталі пошани тільки 3, це означає, що одна команда змушена буде змиритися зі своїм становищем і залишитися без медалей. Звісно, «Святош» дуже не бажає, аби зайвим із цієї четвірки стали представники цього колективу, але, тим не менш, найголовніші матчі тільки попереду у «Святоша». Зокрема, і сьогодні ще потрібно чимало зусиль докласти, аби здобути прийнятний результат, а прийнятним для червоно-чорних буде тільки перемога. Звісно, сьогодні підтримка і в коментарях у чаті до нашої онлайн-трансляції, і на
поруч із полем, так би мовити, теж дуже серйозне. Ми згадали про віце-президентку, про Наталію Іванівну Олексієнко. Звісно, це справжній талісман клубу. Ну і, звісно, потрібно ще також, до речі, якщо ми говоримо про цей поєдинок, розглядати його в контексті дуелі двох претендентів на звання найкращого бомбардира дивізіону «Бронз». Оскільки на даний момент саме внук Наталії Іванівни, Данило Сторожик, саме він очолює залік найкращих бомбардирів дивізіону «Бронз». Данило Сторожик має 13 забитих м'ячів, в Олега Пасічника та Дмитра Сурдія, двох гравців «Дженералс», по 10 голів. Вони є найближчими переслідувачами Сторожика. І, зокрема, Пасічник сьогодні один гол уже забив. Тобто це 11-й м'яч для 34-го номера «Дженералс». І він починає так наближатися до Данила Сторожика. Ну що ж, поки у нас тайм-аут боротьба з «Дженералс», ми продовжуємо називати, на жаль. Так от, бачите, Богдан Костюк дуже багато говорить, навіть не дає мені поговорити. Нічого, нічого. Після тайм-ауту ми з вами ще поговоримо. Отже, друзі, продовжуємо поєдинок після невеличкого тайм-ауту, який взяли футболіста саме «Дженералс». Саме, ну, мені здається, більше для їх команди потрібен це був тайм-аут, тому що Святош десь перехопила трошки ініціативу, почала атакувати, і «Дженералс» зрозуміла, що треба десь збавити темпи і нагнати свою гру. Так от, так, нас настільки закручується інтрига, що це може вилитись до останнього туру. І ви пам'ятаєте, що в нас було в одному з турів сезону, бог ти мій не пам'ятає, якого сезону, треба до Богдана Костюка спитати, коли боролись одразу троє команд: Атлетико Київ, Сокіл і ще й Бруклін за перші місця, і все вирішувалось лише там, не знаю, з битвою між собою вирішилось, так, в матчах між собою. Ось коли Атлетико Київ та Бруклін, якщо не помиляюсь, між собою зіграли 1-1, і саме там по додатковим показникам вирішувалось, хто посяде або перше, або друге місце, або третє. То в нас може і зараз таке бути, якщо, наприклад, чи наберуть однакову кількість балів, то в нас може ще й, знаєте, додаткові показники взагалі бути від команд. То вже це, знаєте, насправді одна з найкращих ліг, ну, одна з найцікавіших, мені здається, так, ліг по тому, як у нас відбуваються взагалі події на перших трьох сходинках. Так, безумовно, інтрига дуже серйозна, і сподіваємося, що, безперечно, ця інтрига житиме до останнього. І, до речі, хотілося б закликати вас, шановні вболівальники, аби після цього матчу ви теж нікуди не перемикалися, залишалися разом із нами, оскільки попереду нас із вами якраз очікує золотий матч, чемпіонська дуель. Літкар проти Софії Київ. Софія Київ має 22 бали у своєму активі після 9 зіграних матчів. Літкар 19 після 8, тобто 3 бали різниці між цими колективами. І при цьому ще гра у запасі у Літкар, тобто команди фактично в рівному становищі підходять до очного протистояння, відкладений фол у пасиві Святоша. Наразі за фолами маємо 2-2. Так от, це буде наступний поєдинок в програмі ігрового дня. І, до речі, в контексті Святоша, в контексті його імовірного чемпіонства, оскільки на чемпіонство команда теж іще продовжує претендувати, хоча зараз поступається генералам з рахунком 0-1, звісно, результат того матчу матиме неабияке значення для Святоша, але, по-перше, Святошу потрібно ще й у цьому поєдинку проти «Дженералс» щось вирішувати, щось змінювати. Удари начебто є, але досить дисципліновано обороняються гравці у чорному, і поки що генерали
дійсно виглядають дещо якісніше за суперника, навіть попри таку активну підтримку, яку відчувають, безумовно, червоно-чорні в кожному поєдинку на нашому турнірі. Ну а також сьогодні ще заплановано один матч, винесений на неділю із дивізіону Урбан А. Чинний чемпіон ліги Урбан А Атлетіко Київ протистоятиме Тім Київ. Тім Київ, який пообіцяв створити проблеми супернику. Нагадаємо, Атлетіко Київ по ходу сезону тільки одного разу зіграв в нічию, жодної поразки немає у пасиві у підопічних Олександра Кульші. І, звісно, такі результати, таку форму Атлетіко волів би зберегти до самого кінця сезону. Це буде останній матч на сьогодні о 15:30. Старт того поєдинку. Лідкар Софія Київ відразу по завершенню цього матчу. Тому не перемикайтеся і ще раз закликаємо вас ставити лайки під нашу онлайн-трансляцію. Сторожик тим часом м'яч підбирає на чужій штрафній, на чужій половині поля, даруйте. І удар у виконанні Мальника, удар неточний. Так, як би сказав би легенда аналітичного цеху Олександр Кульша, то зараз Дженерал захищається низьким блоком. І нічого взагалі не дає Святошу зробити, створити. Ось бачимо, як вони правильно розташовуються. Бачив ти, Богдана, як саме налаштовується на своїх суперника пасічник. Він просто б'є себе по обличчю, каже: просипайся, просипайся. Я тут хочу створити епізод і буду намагатись вам створювати проблеми. Як і створює зараз Сторожик. Ось саме почали більше індивідуальними діями грати футболісти Святошу, і це може десь вплинути на сам хід поєдинку. Саме Сторожик з м'ячем, Сторожик б'є непогано, але голкіпер тут на місці. Так от, так Святош намагається більше індивідуальними діями більше атакувати. Знову ж таки повторюсь, можливо, це не так, можливо, потім поправиш мене, але навіть немає якогось конструктиву в цих атаках, немає якогось цікавих розіграшів ауту. І так само в нас поки фол з боку Generals. Так, немає якогось так, навіть креативного розіграшу ауту, якогось кутового, тобто, щоб команда не гравала. Але це, мені здається, прийде з досвідом. Як то кажуть, Атлетико Київ так само не один рік строїлось з Олександрою Кульшею, тому чому я так багато акцентую? Вау, зараз на Святошу, тому що вони забили, ще й Толочко отримує травму, але ціною травми все ж таки Толочко забиває в цьому епізоді після передачі від 6-го номера, там дуже погано. Зараз лікар потрібен, мені здається, у цьому епізоді. Ух, неприємний дуже епізод. Так, ціною травми, але все-таки відправляє м'яч у ворота. Толочко на 17-й хвилині першого тайму, 1-1. Але, звісно, втратити капітана дуже не хотіли би представники Святоша. Ну що ж, Толочко тільки з допомогою партнерів залишає межі поля. Виглядає все це дуже важко, але сподіваємося, що там без якогось серйозного ушкодження. Здоров'я Толочку. Зараз буде якраз вирішуватися його доля, чи зможе він повернутися на поле. Серйозно шкутельгаючи він залишав межі поля. Ну а зараз Святош на куражі. Звісно, спробує ще й вирватися вперед у рахунку. Ще в першому таймі для цього ще залишається трішки менше 3 хвилин з м'ячем Борисов. А от буде на користь червоно-чорних Чумак через Лепеху. Дяченко. Лепеха. Дяченко. М'яч влучає у пасічника. 2,5 хвилини. Стільки часу ще до перерви. Але завдання мінімум. Програму мінімум вдалося виконати червоно-чорним. Вони відігралися після пропущеного м'яча. Тепер уже не настільки катастрофічним є ситуація для команди Володимира Небора. Не встигає Хоменко у цій ситуації. Зробив він прискорення, але відразу ж зрозумів, що шансів до м'яча дістатися у нього фактично немає. Чумак
Борисов, Дяченко, в один дотик, красиво. Чумак, Борисов. Знову Борисов з м'ячем. Повертає на Дяченка. Дяченко. І в нього з-під ніг вибиває м'яч Хоменко. Півтори хвилини приблизно ще до завершення першого акту цієї дуелі. Не поспішає поки що нікуди Лепеха. Зараз перехоплення від Дженералс. Хоменко. Хоменко чомусь віддавав не ліворуч, де знаходився пасічник, куди вривався 34-й номер, а праворуч, де взагалі нікого з партнерів не було. Але зараз ще одна спроба атаки від Дженералс. Пасічник на Лєбєдєва. І зрештою буде кутовий. Рівно хвилина чистого часу нас відділяє від свистка на перерву. Лєбєдєв намагався прострілити від кута поля, а влучив у суперника. Тепер аут поблизу чужого штрафного на користь команди в чорному. Пасічник. Відбивається Святош, та ще й контратаку можуть організувати червоно-чорні. Борисов на Лепеху. Лепеха перший дотик до м'яча був невдалим. І за рахунок такого невдалого прийому навіть не знайшов можливості для удару Лепеха. Але зараз уже Дженералс відповідають. М'яч в руках у Однороманенка. Однороманенко на Дяченка. І, можливо, остання атака у першому таймі. Пасічник на аут переводить м'яч. 23 секунди і на фінальній миттєвості з'являються Сторожик, Петрусь, Кулініч та Мельник. Така собі ударна четвірка польових гравців. Це все ж таки спроба вирватися вперед у рахунку. Мельник заробляє аут. 10 секунд до свистка на перерву. Мельник, Петрусь на Сторожика. Помилка від Сторожика. І чи встигнуть провести атаку гравці Дженералс? Удар від Сурдія з дальньої дистанції. Однороманенко впорався. І на цьому перший тайм завершено. Поки що нічия 1-1 у протистоянні Дженералс-Святош. Так, в нас другий тайм розпочинається з жовтої картки для футболіста Дженералс і отримає зараз восьмий номер. Так, це саме Дмитро Сурдій отримує гірчичник на першій хвилині другого тайму, загалом на 21-й. Ну і відповідно зараз Святош буде пробувати штрафний удар на свою користь. І цей штрафний удар дуже близький до того, що можна було його красиво розіграти або можливо і
забити. Сторожик біля м'яча і Петрусь пробігає. І Сторожик розіграє навіть отак. От. Ось такий от момент не забуває в цьому епізоді. Зараз голкіпер дістає все ж таки в останню мить. Я так розумію, це пасічник був. І розвертається доволі непогано. Петрусь! 69-й номер. Микола Петрусь нас виводить команду Святош вперед і робить рахунок 2-1. От, будь ласка, червоно-чорні завелись. Нарешті вони показали те, що від них потребувалось, так, у другому таймі, точніше, у першому таймі потребувалось того, щоб вони завелись і забили цей м'яч. Ось, будь ласка, Микола Петрусь у нас відзначається на 22-й хвилині. І робить рахунок вже 2-1. Ось вам і цікавий матч. Ось вам і інтрига. Ось вам вона і закручується до останньої миті. Непогано простріла там. Що там? Просто на дальній стійці повинен був Олег Пасічник замикати. Пасічник каже, ну дай в ноги, просто дай красиво в ноги. А там Хоменко, він хотів ноги вдавати, але, знаєте, трохи не вистачило йому. Сторожик. Вони пішли всіма силами. Сторожик проходить, Сторожик ще й пробиває. Хо-хо! Сьомий номер, просто божевільний якийсь сьомий номер в Святошу. Оце так-так, там Наталі Іванівна, ви бачили емоції Наталі Іванівни. Тут що, фол? Ні, чи немає фолу? Ні, вставати треба, вказує рефері, а тут є фол, все ж таки фолить Петрусь в нашому матчі. І вже 1-1 за фолами, ага. І там фол, і там фол. Ось так от буде зараз. У Дженералс 2, у Святош 1. Ну і відповідно зараз Святош будуть нести. Святош будуть намагатись десь активніше грати. Друзі, ну якщо Святош несеться, то давайте і ви несіться в коментарі, ставте вподобайки. І давайте несіться з вашими прогнозами, несіться з вашою підтримкою для Святошу. І ну відповідно, хто вболіває за Дженералс, несіться для того, щоб можливо спробувати сказати, з яким же рахунком закінчиться цей матч, тому що взагалі нічого не відомо, взагалі нічого не зрозуміло, як в нас цей поєдинок пройде. От, наприклад, зараз проходить все ж таки момент, пробиває, ні, голкіпер на місці, на ударній позиції був Василинчик. Василинчик був тим гравцем, який знову ж таки не сфулив, але не дозволив Петрусю дістатись до м'яча, але Петрусь все ж таки буде вводити аут. Тут які розриви пішли у команди Святош, дають вони Дженералс десь створювати свої атаки. Ну, бачимо, що на другий тайм пішли повністю в атаку, вже без центрополя буде грати обидві команди. І загалом треба заспокоїтись. Так, команді Святош треба заспокоїтись десь червоно-чорним, ну і відповідно десь створювати свої моменти. Але тут бігучі такі гравці, непоступливі, намагаються десь вже мінятись навіть четвірками, так? Ну і відповідно це може принести плоди для команди Святош, тому що у Дженералс лише одна заміна, яка ось один гравець лише, який готовий це зробити. Зараз вихід 2-0, треба забивати у цьому епізоді, неточна передача. Як же так? От тут навіть, дивіться, які емоції просто у гравця Дженералс. Підняв бутилку, кинув її. Ну, оце от бачимо розчарування. Оце бачимо битва за 3 очки. Просто якесь божевілля. Насправді в нашому матчі відбувається. І Дженералс, і Святош готові сьогодні показати, продемонструвати дуже класний поєдинок. А 5 хвилин вже пройшло у другому таймі, в нас за 5 хвилин відбулось більше подій, ніж відбулось за весь перший половину. Якщо чесно, у першій половині, нагадаю, зараз після цієї моменту котовий удар пробував Дяченко. У цьому епізоді, так от, в першому таймі, нагадаю, Олег Пасічник відкрив рахунок, і Микита Толочко зрівняв його на 17-й хвилині, а на 22-й хвилині, тобто у другому таймі, так, в нас відзначився Микола Петрусь. І бачимо, як вже ж всіма силами намагаються футболісти Святошу йти вперед. Дженералс цим може скористатись. Дженералс на контратаках пробуває зараз у цьому епізоді Лєбідєв, і, ну, і відповідно
після цього моменту лайк від нього, від Олега Пасічника для Лебедєва, а від вас я так само очікую лайка в цій трансляції. Друзі, ставте вподобайку, хочу, щоб ви до кінця цього дня побачили надемоційний, надкрутий, ну я не знаю, наскільки він буде над, але центральний матч Літкар Софія, це точно треба дивитися, це точно треба бачити. І як же зараз Толочко, Толочко якого... Які ціною травми просто забив в тому епізоді. Ну і відповідно будемо дивитись, як продовжиться цей поєдинок, тому що на 7 хвилин за 7 хвилин обидва колективи створювали якісь неймовірні просто моменти, і будемо сподіватися, що команда продовжить в тому ж дусі, тому що дивитись на таке дуже-дуже приємно. Яка там Аврора, який там хід, друзі, у нас Дженерал Святош, ось вам і матч, в якому грають команди без центру поля, друзі. Тому дивитись на це, який же зараз м'яч забиває у цьому епізоді Євген Лебедєв. Ху-ху-ху! Просто 27 хвилина від двох стійок в хрестовину залетів м'яч, я не знаю, там таке точно набереться. Скільки м'ячів таких забувається? Нуль. Друзі, Євген Лебедєв, найкращий гол туру, це безумовно. Тут можна навіть не сперечатись, тому що цей гол, ну, я не бачив, щоб забувались поки якісь інші голи, крім такого. Зараз момент відповіді. Чумака, я правильно розумію. Так, Дмитро Чумак хотів десь знову вивести команду вперед, а Онела, в нас поки рахунок 2-2. Ох-ух, оце так емоції, друзі, оце так в нас матч. І за це ми любимо футзал, друзі, за це ми дуже полюбляємо. Ось такі от ігри, і за це, насправді, ну тут Дяченко вже перемудрив, насправді, з такими передачами, але вона дійшла, все ж таки. Простріл не доходить до Толочка. Це м'яч. Зараз Хоменко на швидкості біжить Хоменко. І як же він зараз міг забувати, Іван Хоменко? Був тією людиною, яка хотіла вже вивести команду вперед, зробити рахунок 3-2. Друзі, дякую всім, хто дивиться, дякую Збройним силам України за те, що ми зможемо спостерігати за цим поєдинком. Дякую усім хлопцям, хто зараз на фронті захищає нас від агресора російського, ну і відповідно не дозволяє цим падлюкам відповідно загарбати нашу країну. Друзі, слава Україні, ну і ми продовжимо називати вам, коментувати настільки класний поєдинок, що ось хочеться його дивитись. Я дуже сподіваюся, насправді, що Літкар та Софія нам видадуть не менш ексцентричний поєдинок, не менш класний матч, в якому нас нагадає оце боротьба, мені здається, за золоті медалі. Ну, не здається, так воно і є. Ну і відповідно команда Святош десь створює свої епізоди. Літкар з м'ячем, створюють футболісти Літкару, і моменти так само є. Святош непогано. Мельник веде зараз на Сторожика, ну і Сторожик так само шукає свого партнера. Петрусь, там не розібралися одразу двоє футболістів, а що тут? Ні, немає фола, раніше вийшов ще м'яч від футболіста Літкару, ну і відповідно зараз саме футболісти Святошу будуть намагатись забити. Сторожик. А ні, це ось Сторожик, то був Петрусь. Мельник. Петрусь. Пробиває зараз рикошет, добивання! Немає голу. Але доволі непогано ось у цьому епізоді. Зараз хотіли забити футболісти Святошем. Петрусь забиває зараз Сторожик у цьому епізоді. У нас рахунок 3-2 на користь Святошу.
Ну що ж, 3-2, це... Боже, який же поєдинок, який же матч ми з вами зараз дивимось. Це просто щось неймовірно. Сторожик іде на Кулініча. Кулі! Сказав я Кулініча, але насправді це Кулініч. Так, Володимир Кулініч, а тут, ну, без фолу. Ні, без фолу, Петруся. Аут буде зараз для Generals у цьому моменті. Ну і відповідно Петрусь змінюється. Так, Сторожика випускає. Сторожика. Ні, це Тулочко, Тулочко. Хто ще з капітанського пов'язку буде намагатися зараз відібрати м'яч? Відповідь тепер від Generals. Пасічник! У нас відкладений фол для Святошу і забиває. Забиває, якщо не помиляюсь, то 9-й номер, так, відзначається в нашому. Так, Іван Хоменко. Іван Хоменко саме забиває цей м'яч на 32-й хвилині. І робить рахунок 3-3. 3-3, 6 м'ячів в цьому поєдинку ми з вами побачили. А нас ще грати доволі дуже багато. 8 хвилин. За ці 8 хвилин, мені здається, у нас може відбутися все, що завгодно. Через м'яч у цьому епізоді. Тут не те, що фулить, ні, грає в межах правил. І зараз у цьому епізоді так відібрало все ж таки м'яч у Лебедєва. Лебедєв хапається за голову, так трохи зупиняє зараз м'яч. Матч, арбітри, треба надати допомогу. Ігровий момент, момент, все гаразд. Боротьба є. Ну і дивіться, як заводить. Як же заводить своїх футболістів зараз Олег Пасічник. Просить зібратись, просить гравців. Вибачається Толочко зараз перед своїм опонентом. Ну і відповідно зараз будуть продовжувати свою атаку футболісти Святошу. Оце так-так, оце так моменти. Друзі, як же воно несуться? Друзі, це просто щось неймовірне. Менше слів, більше емоцій, хочеться. Не вийшов м'яч. Залишається він у Святошу. Ну і Патрусь Дяченко віддавав цю передачу. Дяченко не зрозумів, це на нього чи не на нього. У нас поки за фолами. 2-2, нагадаю, за рахунком. 3-3, повний паритет, який більше, напевно, влаштовує саме футболістів Софії. Так, які десь тут вже готуються до того, щоб зіграти з Літкаром, десь готуються до того, щоб перевдягаються, так, і готуються до того, щоб зіграти з Літкаром. Ну і Літкар так само, отут Лебедєв фолить у цьому епізоді, 94-й номер. Так, і тут Петрусь з Лебедєвим, ну так, потисли руку, все, бачите, оце так-так, оце так боротьба, насправді, чоловіче, все красиво, вибачається Лебедєв перед своїм опонентам, і тепер Патрусь буде ще й пробувати штрафний удар. Дивимось, як розіграли цей штрафний. Петрусь пробиває вище воріт. Там Толочко вибігав зі штанги, так? Ну і відповідно могли забити у цьому епізоді футболісти. Залишається з м'ячем гравці Generals. Можна забити? Ні, залишається тепер Святош. Вихід 2-2. Ні, 2-3. Хотів поміж ніг прокинути своїм опонентом, але Сурдій не дався. Сурдій віддає зараз передачу. Можна забити? Ні, Толочка в підкаті. Святош залишається з м'ячем Петрусь. Петрусь просто пробуває непогано, дуже класно. Ну так, боротьба є, Толочко знову. Ні, все-таки фол, так. І відкладений фол для футболістів Generals. У нас загалом за фолами 4-3 і в нас тайм-аут.
Боже, що ми зараз дивимося за матч? Який же зараз момент був у гравця Дженерал, саме 9-й номер пробував у цьому епізоді, Іван Хоменко був. Ну, Іван Хоменко намагався забити у цьому епізоді. Перехоплення, точно передача, і зараз міг забити зараз у цьому моменті. Гравець саме Дженералс, це пасічник була, а тепер Мельник, прострілює, Мельник не забиває. 95-й номер, Толочко від нього підкривається, зараз Толочко віде назад. Там Петрусь пробиває. Божевільна якась. Божевілля, на матч в нашому... Ми з вами дивимось, і за 5 хвилин до кінця такі от емоції. Якщо зараз нічийний результат, насправді не влаштовує жодну з команд, ні Святош, ні Дженералс, і 5-й фол. Заробили Дженералс. П'ятий фол заробило Дженералс, тепер можна виходити в контратаку. Ні, Петрусь не наздоганяє зараз у цьому моменті. Сторожик на Петруся. Ні, це Мельник, навіть Мельник забиває! Відзначається Девід Мельник! 37-ма хвилина, рахунок 4-3. Це просто якесь божевілля. Данило Сторожик, автор гольової передачі на 37-й хвилині. Фу, просто. Що тут? Тут фол від Святошу. Четвертий фол заробили футболісти Святошу. Ось зараз, знаєте, показовий момент, насправді, для Свята, що просять зараз Сторожика замінитися, але Сторожик каже, ні, я готовий продовжувати грати, я навіть не встиг десь, знаєте, зупинятись, не встигаю навіть десь програвати боротьбу, і тому хочу продовжувати грати в такому поєдинку, тому що в нас, ну, це, не знаю, насправді... Кожен хотів би опинитись на місці і Сторожика, і Петруся, і тих же футболістів. Зараз Дженералс, який помиляється у цьому епізоді. Чумак віддавав передачу, але залишається м'яч у Святошу. Останні 2 хвилини. 2 хвилини напруженого поєдинку. Ми з вами будемо зараз дивитись. Дяченко з м'ячем. Дяченко буде зараз вводити. Так, віддає передачу точно. Чумак його одразу пресингує, 2 футболістів, можна спробувати зараз в контратаку Хоменко пробуває, невпевнено голкіпер, зараз працює з м'ячем, все ж таки воротар Святошу свій м'яч досяг свого, тут ні, не забувають футболісти Дженералс, ну тут оце так мас-матч, оце так поєдинок, друзі. Давайте дивитися, знову бачимо з м'ячем. Футболісти Святошу. Ну і аут заробило у цьому епізоді Салюма. Так, від нього вийшов м'яч. Ну і вже біля мене бачимо, що розминається обидві команди. І Софія, і Еліткар. Що, кутовий? Останні 45 секунд у нас залишається до кінця. Друзі,
Дженералс буде тиснути, Дженералс буде намагатись зробити якісь цікаві моменти. Так, ще й п'ятого пішли Дженералс. Так, п'ятого польового підключають. Останні 20 секунд, навіть більше залишається трохи в нас до кінця. Рахунок 4-3, нагадаю, останні 30 секунд. Ну що ж, дивимось за Хоменко. Хоменко з м'ячем, Хоменко сам піде. Ні, ідея зараз направо. Простріл! Там нікого немає. Не замикає цю передачу. Ніхто з футболістів Дженералс нікуди не поспішають буде. Взагалі нікуди не поспішати не будуть футболісти Святошу. А тут закликає своїх партнерів пасічник вище пресингувати. Надавати Святошу взагалі нічого зробити. Там Сторожик поборовся, але залишається м'ячем футболіста Дженералс. Останні 10 секунд. Друзі, 10 секунд напруги. Ну що, чи буде забити гол на останніх секундах? Чи буде він? Треба дивитись. Чи втримає Святош рахунок? Останні секунди і все. На цьому в нас Святош виграє. У Дженералс з рахунком 4-3, друзі, це просто неймовірно. А не матч, очікуємо на центральну битву між Літкаром та Софією. Коли Толочко забивав другий м'яч, точніше перший м'яч у першому таймі, мені стало страшно. Все з вами гаразд? Так, буду готовий до наступного гру, все нормально. Більше перелякався, ніж все нормально. Святош, це просто, що з вами таке, як ви неситесь? Це, я не знаю, це не команда, але щось з вами не так? Що ви приймаєте? Та як вам сказати, це молодість, задор, характер, трошки дурість в голові, я думаю, нам допомагає. Якщо не помиляюся, перший раз, коли ми виграли 4 гри підряд, у нас що в минулому сезоні було, що в цьому ми 3 гри виграли, і потім у нас була серія нічий поразок. Я дуже радий, що ми через цю перешкоду пройшли нарешті, дуже важливі для нас 3 очки. В нас залишилися ще дуже 2 важливі гри з Літкаром, прям буде дуже... Дуже важкий матч, я вже дуже його очікую, в мене там є друзі. От, і буде дуже цікаво з ними пограти. Тим паче вони зараз сьогодні з Софією грають. Я сподіваюся на позитивний для нас результат, щоб ми теж могли боротися за золото в цьому сезоні. От, дякую супернику. Приблизно очікували те, що вони нам показали, неуступчиві. Дуже сподобалося, що команда одна з небагатьох, яка намагається розігрувати м'яч. Це дуже приємно з такими грати, які не просто б'ють вперед. Дуже велика їм повага і похвала за сьогоднішню гру. Вони нам прям дали справжній бій. За вас зболіває кожен матч віце-президентка Наталія Іванівна. Вона прописана в протоколі, тепер офіційно внесена в протокол як віце-президентка. Боже, це просто вболівальниця тури, мені здається. Це, я вам так скажу, це вболівальниця все наше життя. Там, де Святош, там і вона. У нас вона завжди тут в серці. І ми граємо не тільки за себе, за команду, а й за неї в особистості. Дякую.